Послідовники фестивального креативу спершу на артполі з'явився як «Уміїм», так і «Пієм» оркестр, який у народі прозвали «Хором глухонімих». Їхня мета – не гармонія, а видобуток якомога нетрадиційніших звуків із природи та своїх горлянок. Натомість ця команда експериментує із музикою. Вони акомпанують собі на незвичних овочевих інструментах. Матеріал привезли із собою у величезних мішках. Дорогою на фестиваль «Артполе 2013» закупилися у Івано-Франківську. А вже тут, у Дністровському каньйоні, виготовили необхідний музичний реманент. Замість барабанів у них – кавуни, роль паличок виконують огірки. З картоплі змайстрували шейкери, та найбільшою популярністю у цьому колективі користується сезонний кабачок. Та ще й із морквиною на додачу. Пустий всередині, і в нього є мундштук для того, щоб краще збирався звук і направлявся у сам інструмент, який виступає як резонатор, а звук саме створюється губами виконавця. Я граю як басову функцію, і треба підтримувати ритм і тримати веселий драйв. Таїсія навчається у музучилищі за класом духових інструментів. Однак кабачок, переконана виконавиця, теж надзвичайно цікавий досвід для будь-якого музиканта. Окрім того, він розвиває відчуття ритму у початківців, які становлять переважно більшість щороку іншого складу «Паприка Лаби». Вона є кавер-бендом, адже в репертуарі колективу пісні щорічного хедлайнера «Артполя» оркестру радості і щастя «Паприка Лаба». Впродовж 5 років незмінним диригентом вокально-овочевої формації є позаштатний учасник білоруського гурту «Нагуаль», який мешкає у Варшаві. Як стверджує Бенджамін Коуп, «Паприка Лаба» – це найкращий досвід його життя, адже відчуває енергію і радість її учасників. Окрім того, має можливість спостерігати за їхньою еволюцією впродовж кількох фестивальних днів. В тих днях фестивальних може народитися щось нове, бо минулий рік саме так і було. Ми починали, перший день було важкувато, потім третій, четвертий, ті люди, які грали на кабачках, починали витворювати такий балканський бас. Я сам був здивований. Я зрозумів, що не розумію, що вони роблять, але то є супер. Нехай то роблять далі. Оксана Квітнева, Олег Кочержук, Віктор Костенюк. Новини 402.